супер. Дивіться, це Нікіта. Він у нас куратор напрямку евакуації. Вони евакуйовують дітей, тварин, людей взагалі з дуже таких гарячих точок. І зараз Нікіта нам розкаже, що взагалі відбувається тут і що це за у нас така експозиція відкрилась в координаційному штабі. Добре, далі. Давай сюди. Так, головне, аби без надзвичайних подій. У нас все може бути. Щоб нічого не підірвало. Є там та вчорадні. На те, щоб взагалі всі медичні потреби, які є у військових в першу чергу, і у наших лікарнях в місті і в області, були забезпечені. Для лікування один одного і так далі, так далі. Це все одразу в заявочках нам приходить, наші медики підбирають все по суставу, що треба. Все, знімайте з мене. А з мене куди кого? Да. Витя, стой. Ти можеш одягати? Такий тяжкий жилет взагалі носити. Вона міряла тільки, що дуже тяжкий. Ну, жилети є різні і є тяжкі від 16 кілограмів. Оцей бронежилет має вагу 6 кілограмів. В нього легкий такий. Зривається. Поджигається і взривається, так? Да? Да. Тобто можна орків їв, так? Да? Чи все ж таки нагріємо їжу? Добре, тоді розповім. Це окопна свічка, яка працює в окопах на свіжому повітрі. На ній можна нагріти їжу, вона працює близько 6 годин. Перед тобою стільки. 4 тисячі. Більше. 18 тисяч. 20 тисяч. 20 тисяч.